Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Дені 3D, і ми продовжуємо кар'єру за київське Динамо FIFA 15 на ПК. Сьогодні у нас матчі збірної України проти Чехії та Росії. Ми розпочинаємо кваліфікацію до Євро-2020. У нас дуже складна група, хоч і на стрімі казали, що легко ти пройдеш, але подивіться, хто у нас в суперниках. Іспанія, Росія, Чехія, Данія та Хорватія. Прохідних суперників немає. З кожним треба буде боротись, ну і ми постараємось все-таки вийти на Євро. Чемпіонат світу ми виграли, і тепер нам не вистачає, звичайно, європейської першості. Там зіграти, по-перше, треба, ну і постаратись виграти. Починаємо з чехами, але перед цим нам пише Олександр Драгович, який хоче збільшення зарплатні. Ну так, от поїхав в Австрію грати за збірну і подумав, що треба попросити ж гроші. Але ми про це зараз не думаємо, у нас матч збірної. У нас два травмованих, Коноплянка травмований, і я не зміг його взяти, хоч він і встиг би відновитися до матчу з Росією. І також травмувався вже в таборі збірної Ракицький, тому замість нього буде Бурда. Замість Коноплянки буде Віксич. Подивимось, хто це такий, за якого просили 21 мільйон доларів. Давайте розпочнемо. Перший матч кваліфікації. Чехія. Будемо грати в жовтій формі. Чехи нехай грають в червоній. Ну і дивимось, що тут і як. Легенда стоїть, м'яч стоїть. Давайте ввечері зіграємо. Все-таки це не чемпіонат Європи або світу. Тут можна вибрати і вечір. Нехай люди з роботи пройдуть. Підтримають збірну. Так, ну тут по 50, як завжди. Донбас-арена. Ну і наші начебто всі готові. Головне, щоб вони потім відновились до матчу з Росією. Ми будемо грати на виїзді. З росіянами будемо грати на виїзді, ну а починаємо ми вдома. Добре було б в сьогоднішній серії заробити 6 очок в кваліфікації, гарно стартувати. Ну і далі буде з вдалим стартом буде і полегше. Але побачимо, як вийде. Повний стадіон прийшов, щоб підтримати чемпіонів світу, збірну України. Все-таки тепер вимоги українських вболівальників будуть надвисокі. Чекаємо гімнів країн. Через декілька миттєвостей вони пролунають. Пролунали гімни країн. Наш гімн було чутно краще. Все-таки граємо у нас вдома. Якось чеський ледь-ледь ми там чули. Ну, нічого страшного. Склади на ваших екранах. Незмінна схема 3-4-3, якою вже граємо кілька сезонів. І вдало граємо. Все-таки вже десяток титулів ми здобули. Ну і головний, звичайно, титул – це титул чемпіона світу. Не програли жодного матчу. Жодного матчу не зіграли в нічию. Всі виграли і, звичайно, заслужили таке почесне звання. Ну і тепер новий шлях. Новий шлях збірної.
Звичайно, в пам'яті у нас чемпіонат світу залишиться назавжди, але треба вже рухатись далі і тепер думати про чемпіонат Європи. Яворський, кращий бомбардир збірної України на чемпіонаті світу, буде розігрувати з Андрієм Ярмоленком. Ну і поїхали. Подивимось, в якій формі зараз наші збірники. Звичайно, кістяк команди складається з гравців київського «Динамо». Ну це не дивно, тому що в київському «Динамо» зібрані найсильніші українці. Ми навіть в це трансферне вікно повернули до себе Бойка. От тільки Хачеліді пішов в оренду в Манчестер Сіті. Ні, в Челсі. В Челсі все-таки. Начебто в Челсі. Я вже і навіть трошки забув, але це не важливо. Коваленко, удар по воротах, 1-0. Ось що важливо, а не де там грає Хачеліді. Якщо не забудемо, звичайно, глянемо. Було і голосування в спільноті, куди йому перейти на короткочасний термін. Але Коваленко, як він розібрався? Як він розібрався легко з захисником, ну а з голкіпером ще легше. Розстріляв, просто розстріляв. Нагадаю, що Коваленко забив у фіналі чемпіонату світу. Якраз його голу не вистачало, щоб всі наші атакуючі гравці київського «Динамо» відзначили за збірну на чемпіонаті світу. Ну і Коваленко добив Францію, забивши між ніг Льорісу і зробив і встановив остаточний рахунок 4-0 у фіналі. Хто не бачив, обов'язково подивіться. Це було щось неймовірне. Ах, Коваленко міг забрати Вейдра, Даріда. І рукою, будемо відвертими, рукою забрав Хачеліді, але цього не побачив арбітр. І Віксич віддає на Яворського, чи був офсайд, начебто був. Віксич трошки відпустив від себе м'яч і таким чином не встиг віддати передачу Яворському. Ну, якщо дивитись по лініях вистриженої трави, то так, все-таки офсайд був. До речі, як бачите, в кваліфікації до Євро нормальні оці значки між повтором і прямою трансляцією. Все-таки на чемпіонаті світу там якийсь чемпіонат чи Колумбії, чи Чилі був. І це не дуже добре. Корнєв віддає передачу, віддає не точно на Віксича. Хоча Віксич, давай. Ех, Віксич. Петряка бачу, що можна буде випускати на заміну. Також специфічний гравець. Якось бігає швидко, дриблінгу не вистачає. Ну, таке буває. Коваленко прекрасно витримує лінію Ярмоленко. Аж сильно витримує, що ледь добіг. І Ярмоленко! Його збивають! Ні! Корнєв зупиняється чомусь подивитись, що там з Ярмоленком. І таким чином не пенальті, ні удару, нічого не змогли зробити гравці збірної України. Вийдра подає, але буде кутовий. Вийшов такий м'яч за лінію поля. Ну і нам зараз повинні показати повтор голу. Коваленко так потрошку відходить назад. Але цікаво, кого він буде крити. Даріда подаватиме кутовий. Ну і тут, звичайно, вся надія на таких гравців, як Хачеліді, який повинен виносити м'яч головою. Ох, це було неочікувано з боку Ярмоленка. І М'якушко. М'якушко трошки, звичайно, засмучений, мабуть. Хоча він тепер буде просто головним. Головною особою в чемпіонаті України. В складі київського «Динамо». Нагадаю, що ми придбали Ройса і глядачі вирішили, що Ройса треба одразу в старт. І таким чином М'якушко пішов в другий склад, але дивлячись на... Ух, Бойко молодець, поки я тут розказую про клубні справи, Бойко підтверджує свій статус чемпіона світу. Глядачі вирішили, що Ройса треба в старт, М'якушка відправили в другий склад, але хто слідкує за
нашим проєктом, то знає, що другий склад у нас досить умовний. І ще один удар від чехів. Гармаш і Ярмоленко не розібрались, але все обійшлось. Другий склад у нас буде грати в чемпіонаті України, і там матчів вистачає. Бойко трошки не помилився, неуважно Бойко зіграв щойно, або може якось навіть самовпевнено, хто його знає. Все-таки поки що проблем таких аж сильних у збірної України не було. Якушко, прекрасна передача на Буяльського. І Буяльського аж перекидає від такого нападу чеха. Віксич. Буяльський віддає на Корнєва. До речі, Корнєв сьогодні не такий активний. Корнєв віддає на Ярмоленка, і Корнєв пробиває, і удар, і м'яч таки в воротах. 2-0, самі собі забивають чехи. Ну тут взагалі щось з чимось. Яворський боковими ножицями, руками забиває Корнєв. Ой-ой-ой-ой-ой, це можуть штрафувати за таке. Якось по-волейбольному, і на Корнєва і записують, але якось не дали йому навіть порадіти. Ну ти волейболіст наш. Нагадаю, що це Корнєв не той, що справжній, а той, що з нашої академії. Наш італійський скаут його знайшов ще дуже-дуже давно. І Корнєв вписався в наш склад просто з першого свого дня перебування в першій команді. Ну і зараз одна з ключових осіб в нашій команді. Що в київському Динамо, що в збірній України. Ну, те, що він рукою забив, скажімо так, повторив трюк Марадони. Віксич. Така жорстка передача на М'якушка. М'якушко не помічає просто свого опонента, хоч він і відібрав у нього м'яч, але М'якушку якось все одно. Він все одно його обійшов. 2-0 після першого тайму, поки що все добре, але це матч з чехами, який треба вигравати. Ну і, звичайно, думати треба також про наступний матч, який не можна програвати ні в якому разі. Коваленко, 8-ма хвилина, 44-та, Олександр Корнєв. Хорватія, Росія 1-1, поки що Іспанія виграє Данію 1-0. Ось такі матчі відбуваються паралельно, наша група грає. Ну і другий тайм розпочався. Треба буде змінити деяких наших гравців, таких як М'якушко, таких як Ярмоленко, Коваленко, щоб вони вже готувались до матчу з Росією. Бажано б забити ще один м'яч, і тоді взагалі всі питання будуть вирішені. Віксич. Удар Віксича, і тут Вацлік. Вацлік на воротах. І точно вибиває, дивіться, на Козака. Хачаріді має бути першим на м'ячі, Буяльський. Ех, Ярмоленко постарів уже з часів чемпіонату світу. Хоч і пройшло кілька місяців, але бачите, вже не виходить цей трюк. Буяльський на М'якушка, М'якушко в п'яту йому влучає. Ох, як непогано! І розвернувся М'якушко, і Буяльський заблокував гравця суперників, щоб М'якушку можна було пройти в центр. Видра. Чехи атакують. Ірачик. Хоча колись я натрапив на чи польського, чи чеського коментатора, і він казав на Ірачика «Іржачик». Взагалі, я не знаю, як там можна це прочитати, але таке було. Ех, не зміг Ярмоленко наздогнати. Давайте вже змінювати. Так, М'якушко. Петряк. Громов, Ярмоленко. Давайте змінимо. І Коваленка на Сидорчука. Думаю, дотримають же якось. Все-таки 2-0.
Єрачик і ржачик іде з поля. Чехи також одну заміну роблять. Ми робимо дві. Ну, якось не поспішають. Не поспішають чехи. Може, їм не потрібно. Ну і тут нарешті ми зробили. Хоча у нас потрійна заміна, а не подвійна. Краючи. Видра. Дуже активна якісь видра. Деріда. Мілкі паси. Подивіться, як він працює у чехів. Краючі, якось вони так розпасовуються дуже швидко, що ми навіть не встигаємо напасти на якогось гравця. Краючі і немає удару. Ну, це щось включилось. У чехів якесь друге дихання. Він пішов аж, бачите, до своїх воріт майже, але щоб подати потім дуже небезпечно. Козак. Калас. Не бачу якоїсь галочки над С, може тут просто не прописується, може і Калаш. Мартиненко, дивіться, якийсь напівукраїнець, таке враження, Мартиненко. Новак. Ну що це за контроль м'яча? Ми вже давно навіть не брали до ніг цей м'яч, і це дуже дратує, якщо чесно. Хоч нам і начебто і не треба, але все-таки чого вони бігають з м'ячем? Подивіться, скільки, я не знаю вже. Хвилин 15 комп'ютерних вони вже так роблять. Докаль. Ну і нарешті. Ні, буде штрафний удар. Буде штрафний удар, дуже небезпечний. І ще одна заміна у чехів. Ну і вийшов рід, Докаль молодець. Навряд чи його називають чеський Бекхем або чеський Пірло. З такими ударами це навіть не знаю, з ким порівняти. Ага, і його, по-моєму, одразу змінюють. Третя заміна. Так, Докаля одразу. Чи Дочкаль, бачите, якась таке є. Над буквою Сі. Якась галочка, якась позначка. Тому Дочкаль. Громов вийшов. Та якось всі, хто повиходили, вони пропали, тому що чехи не дають м'яча. Корню. На Петряка, Петряк. Петряк, подивіться, як запускає на Громова. Громов. Оп. Дивіться, яка техніка у Громова. І удар поворота Громов. І Вацлік. Непогано. Буяльський. На Корнєва. Корнєв. Хорова, ну це має бути штрафний удар, але його немає. Новак. Сидорчук вирішив помститися за Корнєва. І подивіться, як тисне він чеха. І дотискає. Корнєв, Буяльський. Гарна передача, Петряк, удар по воротах, Вацлік! Не дав розгромити повністю чехів. Петряк... Ну, вдарив він якось над головою. Це ж не Бартес все-таки на воротах. Яворський. Простріл! Непоганий, непоганий простріл. Сидорчук вибігав, але Вацлік це все прочитав. Ну і все. Перший матч відбору до Євро-2020 закінчився. Україна-Чехія 2-0. Непогано зіграли, але тепер... Тепер у нас надважливий матч. Надважливий поєдинок зі збірною Росії. Головне, щоб всіх пропустили на кордоні. Бо ми летимо в гості. Побачимо, що буде. Чи ніхто не травмується на тренуванні. Це також дуже важливо. Ну, про захист важко щось сказати. Все-таки, крім того моменту, коли не давали чехи м'яч, то... Начебто таких аж сильно небезпечних моментів не було. Ну, ось так. Нам режисери трансляції показують, як Хачаліді красиво забрав м'яч рукою. Але це не головне. Ми ще й забили рукою другий м'яч.
Тобто якийсь такий ганбольний трошки матч вийшов. Ось небезпечний момент, до речі, був у чехів. Ну, і... Хоча б повинен був зарахувати руки, якби це була FIFA 16, бо він якраз пальчиками так нормально. Бо FIFA якось так руки часом дивно судить. Може руку явно не присудити, але палець якийсь присуджує. 2-0 Україна виграє Чехію. Ну, ми переважали своїх суперників. Хорватія у Росії програла. А Іспанія, по-моєму, виграла у... Так, Іспанія-Данія 2-0. Отак от Росія хорватів в гостях виграла і тепер на піднесенні буде грати зі збірною України. Так, у нас мало днів до Росії і бачу, що наші трошки підтомлені. Але змінювати я нікого не буду. Віксич більш-менш зіграв, але, звичайно, не на 21 мільйон. І так, Росія-Україна. Якось дуже часто гра нас зводить з російськими командами, зі збірною Росії. О, оце якраз для них. Ми вже грали в своїй кар'єрі і з Локомотивом, і з ЦСКА, і в тому відборі Україна з Росією була. І тепер, тобто дуже багато матчів. Лужники Стейдіум, оце круто, називається Альберто Ундіано Малієнко. Ну, оце не дуже круто, хоча зараз таке враження, що іспанці, деякі іспанські судді навіть такі бувають жорсткі і дають поборотись, але їх малувато. Так, Кукорін хоче пенальті, але ми не дамо йому такої змоги, навіть на розминці. Лужники Стейдіум. Все огорнуто в триколор. Ну і... Вон, дивіться, скільки українців приїхало. Секторів 5, як мінімум. Ну і давайте послухаємо гімни країн. Бачу, що у Росії схожий тільки Черешев. І, мабуть, Акінфеєв. Ну і зараз гімни країн. Пролунали гімни країн. Ну і все готово до початку. Ознайомимося зі складами. Росія, Акінфеєв, Смольников, Дяков, Камболов. Денисов, Тарасов, Іонов, Кокорін, Черешев, Дзюба і Ходжаніязов. Ледь прочитав, якщо чесно. Україна, Бойко, Гармаш, Хачеріді, Бурда, Корнєв. Коваленко, Буяльський, капітан команди, Міксич, М'якушко, Яворський, Андрій Ярмоленко. Пробити Акінфеєва буде вкрай важко, якщо він особливо зловить кураж. Якщо він буде грати як в Лізі Чемпіонів, де у нього суперрекорд пропущених поспіль голів в матчах, то нас це порадує. Альберто Ундіано Малієнко з Іспанії не зовсім схожий, але це не головне. Ну і поїхали. Лужники Стейдіум. Камболов. Одразу Коваленко хоче показати, що тут легкої прогулянки для росіян не буде. Ну і Віксич. Віксич опинився справа. Гармаш. Бурда. Піднімає м'яч. На М'якушка. Треба забувати швидкий м'яч.
Тому що потім наші підтомляться іще. Кокорін, Іонов. Ух, які швидкі. Нічого, буде подача. Іонов. Рикошет кутовий. Різко починає Росія. Вони також на піднесенні. Вони виграли свій матч. Виграли у хорватів. В гостях. Звичайно, це треба брати до уваги. Подача. І тут наш має бути. Ох, якось в центр. Удар. Бойко, молодець. Так, пережити зараз треба. Як у бійців, знаєте, коли треба пережити такий момент. І потім контрвипад. Яворський. Ні-ні-ні-ні-ні, не зміг він низом віддати. Треба було старатися верхом, звичайно, на м'якушка. Черешов. Лівий захисник. Легше сказати, ніж прізвище цього футболіста. Іонов. Денісов. Іонов. Кокорін. Дзюба. І тут повинен забирати. О, Бурда! Віддає, взагалі-то направо треба було давати. Якось він прогальмував. Дзюба, удар по ворота. Ох, Росія якось потужно почала. Ну тут контролював Бойко. Цей удар. Ну і треба тепер уважно вибивати, бо такі паси давати, як було з чехами, це не можна. Гармаш. Буяльський на Бурду. Гармаш. Гармаш, гарна передача на Ярмоленка. Ярмоленко. Якось не розганяється Ярмоленко. Подивіться, скільки вже біжить в поперек і не може розігнатися. Росіяни валять один одного. Коваленко піднімає м'яч. Ох, Буяльський там когось валить і його. Ну, починається жорстка боротьба. Яворський. Розворот. Корнєв. Яворський. Непогано пробігає. Яворський. Простріл. І хто замкне? Ніхто не замкне. Україна потрошку починає переходити до воріт росіян. Іонов. Тарасов. Дзюба. Якось легко він обходить нашого гравця. Іонов. Смольніков. І подача в нікуди. 30 хвилин вже минуло. В України не клеїться поки що гра. Гармаш. Мабуть, багато бажання, і це заважає зараз. Коваленко. І дуже високий пресинг у збірної Росії. Ми спостерігаємо. М'якушко. Ну, цього хлопця зупинити ще треба вміти. І м'якушка, удар по воротах. 1-0! Лужники, мабуть, зараз замовкнуть. Подивіться, як м'якушка проходить. І тут Акінфєєв в своєму суперстилі пропускає. Чудово. М'якушка перший раз розігнався. І як це зробив? За голову взялись вболівальники за воротами Бойка. Там зараз росіяни. В другому таймі будуть вже українці. Нам дали 5-6 секторів за воротами для наших вболівальників. Це дуже приємно, що у нас підтримка є. І Коваленко чіпляється за Дзюбу чи за кого там? Ні, за Денісова. Дзюба ось. Черешов. Кокорін, подача, і Бурда має бути! Бурда має бути. Ну от немає Ракицького, і Бурда трошки провалюється. Йому Віксич допомагав, але не прикрили Іонова. Не ідеально грають українці зараз. Ну, мабуть, в такому матчі важко грати ідеально. В надпринципових матчах емоції б'ють. Тому з холодною головою
важко підходити. Коваленко. Ярмоленко. Розвертається і це удар по ногах. Ні, Малієнко, бачите? Іспанський суддя начебто повинен балет судити, але ні. Дає пограти, дає бити по ногах. 1-0 після першого тайму М'якушко. М'якушко забив, і я не можу ніяк розібрати, що кричать вболівальники. Дуже важко розібрати. Після першого тайму Хорватія 0-0 з іспанцями, Чехія виграє Данію. Другий тайм. Другий тайм, поки що Україна виграє 1-0. І Ярмоленко! Удар по воротах Ярмоленко! Але Акинфеєв на місці. Непогано, непогано. З перших секунд другого тайму міг здивувати голкіпера росіян Андрій Ярмоленко, але він якось був готовий до цього. Денисов. Опа, Кокорін як до нього відскочило і Дзюба забиває в дальній кут. Ну, що я можу сказати? Коваленко відібрав м'яч у Кокоріна, але якось м'яч опинився все одно у... Ну ось, ну подивіться, просто відскок. Ну і Дзюба, у нього якийсь удар такий. Він в першому таймі пробивав дуже небезпечно, а тут чітко в дальній кут. Невже насправді у Дзюби такий класний удар? Чи русские вперед, я не можу розібрати, що вони кричать. Але, звичайно, вони активізувались. Вони активізувались і, на жаль, на 51-й хвилині пропускаємо. Пропускаємо і треба, звичайно, не допускати таких моментів. Не без долі везіння, але результату це не змінює. Тарасов. Якось легко забирає у Корнєва. Дзюба і Кокорін. Якісь просто мега-гравці, я бачу. Хоча Ніязов цей. Воно, подивіться, що творять. Гармаш, ну ти ж відібрав. Ну що у вас за ноги такі? От завжди дивують ваші ноги. Коли ви відбираєте, а потім одразу робите так, що гірше, ніж було. Тут Бойко має бути, а нікого в нападі і немає. Бурда. Ні, це Віксич. Це Віксич, Бурда пішов відкриватися, ну не знаю. Чи зможе він розігнати цю атаку, це все-таки захисник. Ні, Тарасов, дивіться, він все знає. Тарасов знає все, Бурда. Ну, можна сказати, непогано, але рукою. Знову руками грають українці, не знаю, що це за мода нова. Але грають руками. Буяльський рикошет від Ходжая Ніязова, чи якось так. Якби ж знати хоча б, як його звуть. Ну, давайте спробуємо замінити Віксича. Яворський якось себе не дуже показує. Тому давайте Зозулю. Ну і поки що залишимо одну заміну. Корнєв удар по воротах! Мамаєв! Як він, як у нього голова не відпала після такого удару? Кокорін. Контрвипад зараз не пропустити. Ну Хачеріді, як завжди, який він слабенький. Він постійно падає. Камболов. Росіяни неймовірно якісь технічні. Вони так прибирають м'яч, що не снилось і іспанцям. Іонов. Бурда, ну що з вами не так? Зозуля. Треба було навішувати, звичайно, на дальнього, там один М'якушко біг. 15 хвилин залишається.
Україна атакує, але якось це робить дуже сумбурно і без ударів. Без небезпечних ударів. Ну як так? Корнєв! Як ти міг програти цю боротьбу? Це подача і що, кутовий буде? Ще й Корнєву жовту зараз дадуть? За що? Він що, закосив там потім? 79-та хвилина. Ні, начебто не кутовий, показує. З українцями щось не так. Вони після пропущеного голу не можуть ні прийняти, ні віддати пас. Черешев. Мамаєв. І м'якушку б розігнатись. Він віддає на Зозулю і невже був офсайд. Ні, не було офсайду. Зозуля біжить. І Коваленко! Удар головою не відбувається. Нікого тепер в центрі немає. Троє захисників залишаються. Всі втомлені. Якось навіть Корнєв ледь біжить. Подивіться на нього. Ну, а ці п'ятами не зупиняються просто. І Ярмоленко! І Зозуля! Як ти не забив, Зозуля? Ну як ти такий кривоногий? Хто тебе вчив футбол грати? Подивіться! А не... Що він робив взагалі, я не можу зрозуміти. Олег Шатов виходить. Ну Ярмоленку треба було раніше просто на Зозулю давати. Зозуля тримав цю лінію офсайду, тримав і чекав пасу на вихід. А Ярмоленко вирішив сам бігти. Корню. Зозуля, ну ти ж свіженький. Ярмоленко. Ярмоленко. І удару немає, як завжди немає удару. 1-1. Один-один. На жаль, 1-1. Могли зіграти набагато краще, але бажання, емоції треба стримувати. Бажання та емоції в таких матчах треба стримувати, бо вони завжди заважають. Хочеться виграти, хочеться порвати свого суперника, але от треба виходити як з чехами. Вийшли собі спокійно, виграли взагалі без питань. Тут, звичайно, почалось оце, що принциповість. Почались помилки, от і все. Почались помилки через своє бажання. Все дуже просто. Все дуже просто. І ще й вигравали 1-0, і потім пропустили безглуздий м'яч. Хоча Росія нас стисла, в деякі моменти ми навіть відбитись нормально не могли. Оце мене і здивувало. Що ми так в захисті граємо. Поганенько. В принципових матчах. Але ще буде матч в Україні. Там постараємось зіграти покраще. 4 очки набираємо за перші 2 матчі. Хотілося б, звичайно, 6. Але не завжди виходить так, як хотілося б. Іспанія грає в нічию з хорватами, і це означає, що Україна, Іспанія та Росія після 2 перших матчів мають по 4 бали. Чехія має 3, Хорватія 1 і Данія 0. Наступні матчі збірної будуть у нас в жовтні. Це будуть хорвати та іспанці. Звичайно, 2 надважливих, надважких матчі, але треба вигравати. Може там... Там ми вийдемо грати, просто грати, і може там і переможемо. Іспанців перемагали в півфіналі Чемпіонату світу, тому треба постаратися і тут. Так, що там у нас є?
Ага, ось. Звіти пройшли про голкіперів. Ну, це вже не так цікаво. Так, Олександр Драгович там хотів щось по зарплатні. Давайте подивимось. Так, а цей де грає у нас? Треба також глянути. Так, Драгович, де Драгович? Ого, 130 тисяч хоче, нічого собі. Чувак, даю 100. Я знаю, що ти не погодишся, але що я можу зробити? 130 я тобі не готовий платити. Ну і в наступній серії вже повертаємось до справ. До клубних справ. І будемо грати з Металургом Запоріжжя та Ліверпулем. Знову ж таки, починаємо новий турнір в сезоні. Це Чемпіонська ліга. І починаємо з Ліверпулем. Хачріді грає таки в Челсі. Другий склад буде грати з Металургом Запоріжжя і з Ліверпулем, звичайно, старт. Ну і виходить так, що у нас, мабуть, другий склад буде грати з Шахтарем. Але до цього ще дуже далеко. Непогано провели, звичайно, перші матчі відбору, але могли і краще. Тобто такий неприємний осад все-таки залишився. Спробуємо цей осад прибрати в наступних матчах. А на цьому ми закінчуємо цю серію. Підписуйтесь на канал, ставте великі пальці вгору, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту УВК. З вами був Дені 3D. На все добре!